міст чи будинки. У Бучі бурхливо обговорюють плани забудови та розвитку двох районів міста. У міській раді відбулося вже друге громадське обговорення з цих питань. Яким бачить майбутнє міста громада і влада? Чи збігаються їхні думки? Далі у сюжеті. Знайшли місце на природі, в лісовій зоні, розмістити ще один садочок. А я була така точка зору. Вона протирічить. Значить, детальний план, згідно закону, коригує, деталізує рішення генерального плану. На громадських слуханнях у Бучанській міській раді бурхлива дискусія. Тут обговорюють майбутнє двох мікрорайонів міста. Один займає 10 гектар в межах бульвару Богдана Хмельницького, вулиці Островського та Депутатської. Другий – цілих 60 гектар і охоплює вулиці Яблунська, Вокзальна та колії Південно-Західної залізниці. Найбільше емоцій у громади викликають питання збереження зеленої зони. Шановна громада, ви знаєте, раніше отут були всі зелені насадження. Зараз вони зменшуються і зменшуються з кожним нашим планом. Це вже просто нестерпно. Яніна – корінна мешканка Бучі. Жінка вважає, вносити в детальний план забудови району усі зміни, запропоновані владою, не можна. Переймається, що інакше інфраструктура не буде розвиватися, переїзд та електромережа будуть перенавантаженими, а води взагалі не вистачатиме. Глобальні змінення – це парковая зона переходит в застройку садика и торгового центра. Дальше на месте ПМК нынешнего, который сейчас у нас идет коллективная собственность, подразумевается строительство жилого дома 9 этажей. То есть это очень большая нагрузка для территории. И раньше мне было жить комфортно в Бучі, а сейчас я уже устала от нее. Для того, чтобы доехать на работу в Киев, я выезжаю в 6:30 утра. І з кожним годом на 15 минут все раніше і раніше. Головний архітектор Бучі Вадим Наумов запевняє, детальний план міськради до розбудови районів навпаки має покращити життя бучанців. Хоча, знов-таки, незрозуміла ситуація. Місто живе, місто росте, місто має рости і має покращуватися. Знов-таки, в розрізі цих детальних планів ми покращуємо і інфраструктуру міста, і комунікації, тобто все це розглядається, все це поліпшується. Разом з тим, кожне зауваження від небайдужих бучанців у міській раді опрацьовують та в разі доцільності намагаються врахувати. Ті, хто прописаний, зареєстрований, проживає в межах детального плану, ми розглядаємо, але також відповідно державних будівельних норм, відповідно до закону, даємо або роз'яснення, або відповідь, відмову, або ж все-таки враховуються і частково враховуються вони. Наразі це було останнє громадське слухання по двом зазначеним територіям. Остаточний план прийме містобудівна рада, а затвердити його мають на сесії Бучанської міської ради. Громада ж налаштована критично та пообіцяла прослідкувати за врахуванням їхніх зауважень. Мілена Терещенко, Оксана Мусенко, Владислав Липинський, інформаційна агенція «Погляд».